это вот есть вот, как вот есть как есть знания найти, но техники уже нет. Розумієте, ось є знання, але пальці не встигають. 41-річний Євген Ренгевич з 8 років грає на піаніно, проте зізнається, робити це йому стає все важче, адже понад 10 років бореться із мозочковою атаксією, тобто порушенням координації рухів. Євгенові складно рухати пальцями рук і ходити, тож пересувається на візочку. У мене була буремна молодість. Щось почалося куїтися, я почав хитатися, іноді похитувався. Спочатку я списував на втому, ну а потім воно вже стало гірше. І я нікуди не звертався. Коли звернувся, зміни вже були незворотні. Євген Ренгевич каже, навчався в музичній школі за курсом фортепіано. Рік грав у церковному оркестрі клавішником. Після початку повномасштабної війни здоров'я погіршилося. Нервую. Поступово втрачаю контроль над тілом. Напевно, я нервую. Поступово втрачаю контроль над тілом. Сьогодні, щодня, непомітно. Але якщо я згадаю свій стан рік тому, то виявиться, що зараз мені як-то... Мені просто важко. Чоловік живе разом із матір'ю, отримує пенсію по інвалідності та заробляє на життя тим, що допомагає продавати речі знайомим на одній із платформ онлайн-оголошень. У мене багато друзів прийшло служити. У мене багато друзів пішло служити, а я, виходить, відкосив таким чином. У мене як комплекс. Ну, я коли вони приходять, мені їх хочеться обігріти, нагодувати, тому що я розумію, як їм там. Зараз мені по духу Абба. Переможець отримує все. А де її навчилися грати? Сам, на слух. Ми йдемо до перемоги. Мені щось дається. І не тільки мені. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.